Я домашній психолог у бюро. Я сиджу, спілкуюся з нашими там дівчатами, хлопцями. Ну як? що, Я в що, що в тебе? А що на в... ну, мене добре? Я такий, типу, добрий поліцейський, тому що мені бракує якоїсь комунікації, живої комунікації, поза проект їм бракує цієї комунікації, тому що ну як то сталося, що ну, воно будується на якоїсь моїй репутації. Мої моє прізвище, мой трендмарк це, це трендмарк. Війшла ну, в балбек. Мені треба більше часу спілкування з нашими архітекторами, і це важливо. В нас є такий зараз етап, ми проходимо кожного тижня, я зустрічаюсь одним архітектором чи з двома, і в нас є півгодини-година спілкування на безпосередньо проєктні теми, де він зараз знаходиться, коли він хоче рухатись, як він все почуває, де він хоче себе проявити. І з кожним з працівником, тобто я беру на себе всіх архітекторів, всі творчі одиниці з найменшого стажера до найстаршого ліда. Проходжу коло, повертаюсь, проходжу коло. В мене займається десь близько восьми місяців е, одне коло спілкування з усіми спрацівниками. Потім повертаюся назад. У нас є такий е, репорт по совскілами, гарскилами. Ми розуміємо, хто де знає, знаходиться по коли вони рухаються, хтось запросить там. Поліпшити якість, наприклад, роботи з скічапами, ми шукаємо, ми знаємо це. Я репортую, записую, фіксую, і ми даємо можливість, хтось повишає скіл англійської мови, хтось повишає скіл працювання в ревіці. Тобто, ми це відслідково даємо можливість розвиватись, тому що моя особиста позиція, що кожен працівник має бути на своєму місці, ну тобто він має любити, що він займається і. Він нікому, крім мене, не скаже, що він не там знаходиться, якщо він роботи. Тобто, коли ти працюєш і не займаєшся улюбленою справою, ти робиш це неефективно. Максимальна ефективність, коли ти з очима, з сердечками приходиш на роботу і працюєш над тим, чим ти займаєшся. З іншого випадку, тебе примушують це робити, чи це робиш за гроші, чи ти робиш це якась там твоя персональна відповідальність, але коли ти закоханий у свою працю, ти робиш це без, будь ласка, зроби. Ну, це дуже важливо. Частіше все я долучаюсь на першому етапі. Майже 100% я долучаюся на всіх етапах стосовно креативу та з то дизайну. Тобто розробка концепції, візуальний ряд, коли ми вже розуміємо, як це виглядає, коли клієнту презентована візуалізації блок. Я вже можу відійти. Мої працівники вони вміють реалізувати візуальний ряд. Коли ми знаємо, як воно має виглядати, вони вже це автоматом. Воно розкладають на запчастини. Підбір, першочергові матеріали, другорядні матеріали, і вже йде підбір, реалізація, спілкування з будівельниками без мене. Я вважаю, що моя цінність це саме налагодження процесів на естетичній фазі. На фазі матеріалів мене запрошують на презентації клієнтів, коли вони показують, що в нас чого буде, тобто коли дивишся на картинку і бачиш матеріал. І мені також важливо цю бути, але це я можу пропускати. Я також впевнений в моїх хлопцях і дівчатах, що вони без мене це можуть зробити. Але естетика за, за мною ще залишається. У нас є менеджер по запуску нових проєктів. У нас менеджер, який збирає дані перший рівень інформації. Локація, опитувальні листи, як виглядає, де знаходиться, поїхати пофотографувати. Коли в мене є можливість, я знаходжусь в Україні, і мені цікаво, ну я в 100% на всіх об'єктах приїжджаю на локацію. Дивлюсь, власне, оч, і всі архітектори, які займаються проектом, мають приїхати. І навіть ті архітектори, які працюють в інших містах, вони мають приїхати, якщо вони в проектній групі, подивитись локацію, де вони будуть працювати. Це правило і. Ну я я також знаходжусь на етапі нуль. Потім я можу відійти, коли є пропрацювання базове там планування, зонування, але вони за мною консультуються. Вони від можуть зробити без мене презентацію зонування, Але естетика, візуальний ряд в мене є сам своя стратегія узгодження чи продавлювання рішень. І, власне її користуюсь, коли ми узгоджуємо якийсь проект. Як я кажу, в нас є якась акумульована сума, яку ми плануємо витрати на навчання. Це буде, мабуть, MBA для топ-менеджменту, мабуть, для мене. Тобто ми зараз акумулювали суму, яку ми вирішили для топів витрати саме на навчання в професійній діяльності. Для мене це буде, мабуть, якась є, є така програма стратегічний архітектор е, в Магелянці, є MBA екзекутів. Ну, тобто є декілька опцій, які ми для себе зараз пропрацьовуємо. Цього року ми плануємо. В Вересні почати навчання. До того моменту, коли мені цікаво. Якщо ця цікавість приносить ще інвестиції, які, які можна витратити і отримати повернення супер. Якщо це не приносить інвестиції більш-менш. Якщо це токсичне, погано, але я цим займаюся, якщо мені цікаво. Коли мені не цікаво, все, я, не, я не займаюся. Це, це головне правило, ну, не знаю, правило життя. Тобто роби те, що цікаво. Якщо тобі не цікаво, не роби, Ти роби щось, що тобі не органічно. Ти твоє життя має бути органічним, якщо це не необхідність зробити гроші, необхідність там годувати родину. Для мене моя зацікавленість це основний тригер того, що я роблю. Е, ну оточує середовищем, то що стосується. Торкається мене і зріст моїх колег. Це найліпше мотивуючі і відео, і аудіо, і мотивуючи дії. Треба ризикувати, але ризикувати з планом Б під дупу, якщо можна так сказати. Тому що ну, ризик це благодійна дія. Ти ніколи не будеш першим, коли якщо ти не спробуєш щось вперше, але знаю, що в тебе має бути план, як ти будеш із якщо ти впадеш, як тобі відштовхнутися від дна, щоб виплати на поверхню. Ну, треба діяти.